Українське військо споконвіків покладалось на молитву до Матері Божої. Саме тому в День захисника України і українського козацтва житомиряни прийшли до Свято-Михайлівського собору на молебень за Україну. І хочемо, аби в цей день, в День Покрови, Божа Матір, Господь їх оберігала, а також їх захищала. Тому що саме головне для нас всіх – це люди, і це наше життя, це наше майбутнє, і ми хочемо, щоб вони зберігали силу, зберігали той незламний дух, який віками не подоланий уже багатьма іншими загарбниками, і щоб вони все ж таки боролися за суверенітет і за незалежність нашої України. На молебень прийшла велика кількість патріотів України. Серед них учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти і афганці та просто активні люди, які хочуть щось змінити в нашій країні. Я людина православна, хрещена. Більш того, я військовий, закінчував наше військове училище колись. І дуже багато друзів маю. А сьогодні ми прийшли на непублічний такий заход помолитися, згадати тих, хто загинув за нашу незалежність, територіальну цілісність. Сьогодні день захисника вітчизни. Вітчизна у нас одна і захищає найкращі сини. Ми не равнодушні і призиваємо всіх громадян України пам'ятати. Захисники вітчизни зараз – це вся наша Україна. Молебень за Україну, військо та всіх українців завершив настоятель собору протоієрей Богдан Бойко. Він попросив у Господа визволити нашу батьківщину від нашестя ворогів та подати мир, єдність і благословення. А патріоти політичної партії «Укроп» після молебня поклали квіти до меморіальної дошки Небесній Сотні та передали матеріальну допомогу нашим військовим на Схід. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.